Я була в Гімалаях на вершині, яка називається Анапурна. Це 10-та за висотою вершина. Вона 8091 метр. Це була мрія після сходження на Еверест. Я саме про цю вершину мріяла. Вона вважається одною з найскладніших, тому хотілося саме на неї піднятися, спробувати себе. Це був такий перший раз, коли я їхала з дому. І я розуміла, що це дуже небезпечна гора. І перший раз в житті я думала, а раптом я не повернусь. Саме цікаве, що ця думка мене не зупиняла. Ця вершина вважається найнебезпечнішою через свій рельєф. З одного боку це південні схили, така стіна, вона дуже така спортивна. Ми підіймались з північної сторони, вона теж вважається дуже небезпечною, тому що там дуже часто сходять лавини і льодові обвали. Саме через це небагато людей зважуються на неї підійматись, бо це схоже на рулетку. Я це сходження присвятила своїй доньці, тому я думала про те, що мені треба дійти, і мені дуже хотілося на вершину занести її фото. Тому я думала про це. Мене це дуже мотивувало. І хоч вершина і небезпечна, і хвилююча, в мене весь час був дуже гарний настрій. Чому доньці? Тому що 3 роки тому саме вона перша, хто закинув думку про цю вершину мені. Вона навчалась на бармена і придумала авторський коктейль «Анапурна». І вона його присвятила мені. У нас літак був 23 березня, а 12 квітня ми вже піднялись на вершину. Загалом це дуже швидко. Кожного року я слідкую за сезоном, за різними вершинами. На Анапурні за останні роки міняється кожного року. То один рік дуже гарна погода, яка сприяє сходженню. От у минулому році були дуже, дуже такі важкі погодні умови, і люди там місяць просиділи, і сходження дуже важко далося. У цьому році погода сприяла, і снігу було дуже мало. Лавини все одно сходять. Коли ти йдеш отак от по сонечку, то отак от ти можеш йти отак в термобілизні і одна флісочка. Як тільки починається сніг чи хмари, там сонечко сідає, дуже холодно. Ти вдягаєш пуховку, ще куртку. Якщо вітер, тобто навіть можна отримати обмороження. Перші кілометри – це такі підходи, це більше схоже на трекінг, але на висоті. Я би сказала так, найважчий проміжок був на льодопаді, там де такі вертикальні стінки, по яких треба лізти. Бо вже все це вже на висоті відбувається. Ну і так, останні кроки, вже коли ти бачиш вершину, фізично дуже важко, але оця мотивація, коли ти до неї підходиш, це, знаєш, вже дуже хочеться розслабитись, але от це той момент, коли треба найбільше зібратись і вже дійти. І так, це така радість і щастя від того, що ти досяг своєї мети. На Евересті теж складні моменти – це оцей льодопад, де є вертикальні моменти. І на цих льодопадах небезпечно те, що він може впасти. Тобто вони рухаються. Ці льодовики. На Анапурні теж небезпечні саме льодовики, але не ті, по яким ти рухаєшся, вони теж, а ті, які навколо. Бо там от такий шлях, що ти йдеш і над тобою все висить, і воно може просто обвалитись на тебе. Весь час, коли там йдеш, там понижче, повище, ти весь час чуєш
оці обвали льодові, лавини, ти їх бачиш на сусідніх схилах. Є одне місце, де ти так йдеш і думаєш, хоч би не зараз. Проходиш і там позаду тебе щось обвалилось. На підйомі у третій табір було таке місце, де ми пройшли, і за нами, по наших слідах, зійшла лавина. В таких погодних умовах, коли дуже холодно, вітер, і ти там сходження триває, може тривати добу, а може і більше доби. Звісно, це важко фізично, але я цим займаюся, це мій спорт, і я до цього готуюсь. І коли я їду туди, я знаю, що мене очікує. Тому от такі моменти, вони не стають для мене несподіванкою. Я вмію долати. Це відчуття втоми, болю. Зі мною був товариш, який теж планував це сходження, але ми, мабуть, можна сказати, що маленька група. Нас двоє було, але там же в горах ти сам по собі дуже часто, бо в тебе є помічник, шерпа, це місцеві, це компанія, яка допомагає при сходженні. Вже на світанку був дуже сильний вітер, і я весь час хвилювалася, що коли ми піднімемось на вершину, буде дуже сильний вітер, і я не зможу прапори сфоткати. І я думаю, як там сидіти? І я не розуміла, я дивилася фотографії інших людей минулих років, щоб зрозуміти, як виглядає вершина. І на що я звернула увагу, що всі на фото всі сидять. Я так думаю, мабуть, там небезпечно. І так, коли ми вилізли, це вершина виглядає як такий гребінь, і ти не можеш там встати. Щоб це було безпечно, ти сидиш. А і з другого боку там вже такий вертикальна стіна. Дуже красиво, особливо світанок. З цього сходження в мене немає фото і відео світанку. Я тільки там оберталась, дивилась на цю красу. Бо ми йшли дуже швидко. Саме спуск, він набагато складніший, тому що ти на підйомі дуже багато витрачаєш сил, ти викладаєшся. Якщо людина не думає про те, що їй ще треба буде спускатись, от якраз сили можуть залишити, і дуже часто люди вмирають саме на спуску. В мене був з собою трекер, і мої друзі слідкували за мною в онлайні. Але тут була така група людей, дуже близьких, які присилали мені прогнози на цей супутниковий пристрій. Десь вночі, під ранок, він від холоду вимкнувся. Я це побачила вже, коли спускалась. Я його вимкнула, і полетіли повідомлення від моїх друзів, бо вони дуже хвилювалися, що зник цей сигнал. Коли їхала, я на широкий загал про це не розповідала у соцмережах, і ніхто не знав. Близькі, моя сім'я і друзі знали про це. Я зробила такий закритий телеграм-канал, в якому я в одному місці розказувала, де я, що я. Якщо загалом підсумувати, ваші сподівання, вони повністю виправдалися чи навіть перевершили, можливо, себе? Перевершили. Я не думала, що так швидко все відбудеться, що так буде сприяти саме погодні умови. Тому я, звісно, щаслива, що я там не місяць провела. Зараз з цієї програми «Сім вершин» я вже була на шістьох. Я була в Північній Америці на Алясці, це вершина Деналі, Південна Америка, Аконкагуа, Африка, Кіліманджаро, Монблан, Еверест, Антарктида. І зараз залишилась Австралія. Там по планах це просто питання часу і логістики. Там не дуже високо і складно. В Австралії вершина, вона 2000 метрів, як у нас, як говерла. Весь час я кудись збираюсь. І в мене в планах є вершини не такі високі, але більш складніші технічно. Мені це цікаво. І це, можливо, буде якісь на Кавказі, в Грузії. Можливо, щось в Європі. Я коли не їду в гори, щось не займаюся спортом, мені погано просто стає. Тому я так розумію, що я буду ходити в гори
скільки в мене буде просто фізичної можливості для цього.